Єзнижки представляють кокознижки травня на Долгіт крем 150 грам. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Єзнижки представляють кокознижки травня на Едем. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. God save the king! God save the king! Вже рік, як він офіційно працює королем Великої Британії. Чарльзу III корона дісталась у спадок від мами, королеви Єлизавети II. А разом з нею і неабияка відповідальність та надвисокі очікування. Адже Єлизавета II була не просто королевою, а справжньою рок-зіркою королівської родини. Та Чарльз знайшов власний підхід до королівства. Це поєднання відкритості та філософія сталого розвитку. Sustainability. Безпрецедентна відкритість – секрет успіху короля, вважають експерти. Рейтинг монарха злетів, як тільки він публічно заявив, що в нього рак. Підтримка королю нині просто всеохоплююча. Адже до цього говорити про особисте на весь світ не наважився жоден британський монарх. За прикладом короля, і люди стали більш відкритими. Більше чоловіків почали звертатися до ранньої діагностики та виявлення раку простати. Так сталося, що всі Чарльзи, які ставали королями, а їх до Чарльза III було два, були страшенними реформаторами, бо хотіли мати політичний вплив і зробити переворот в парламенті. Через це навіть з'явився вислів для бунтарів-монархів-Чарльзів. Прокляття Чарльза. Чарльза ж третього, здається, воно теж спіткало, бо він теж знайшов революційну, але дуже м'яку суперсилу, кажуть експерти. Ми вперше провели опитування щодо популярності монархії, в якому взяли участь також діти від 6 до 13 років. І 65% опитаних дітлахів підтримують монархію. Саме діти виявились такими ж затятими роялістами, як і населення віком 60+. І ось чому. Якщо їх запитати про коронацію і чи потрібна вона, то для них все це дійство виглядає як казка і магія. І діти люблять все магічне і містичне, і вірять в нього. Саме так це працює. Тому тези про те, що монархія – це дуже дорога традиція, яка вже пережила себе, експерти категорично відкидають. Я не думаю, що для Великої Британії це актуальний сценарій зараз. Тому що перше, що ми шукаємо, це можливі альтернативи. Якщо подивитися на вибори у США, то вони викликали купу невдоволення. І в цьому сенсі нам пощастило мати саме такого голову держави – ефективно аполітичного. І слово «зречення з престолу» в Великій Британії також не люблять. І впевнені, що Чарльз навіть за станом здоров'я не зробить цього. Після першого публічного виходу по завершенню хіміотерапії, він вже готується приймати делегацію з Японії. І враховуючи таку відкритість короля, експерти не виключають можливість його візиту і в Україну. Чи може король приїхати? Я впевнений, що це можливо. І це не питання сміливості, а стратегічної логістики, перш за все, щоб візит відбувся.